Ці патріоти, які були у 22-му році, як почалася війна, прийшли сюди, у це ж саме ДФТГ. Мисливці стояли за тими рушницями, ми готовили коктейлі Молотова. І очолив цю ДФТГ якраз Чаян Микола Олексійович. І своєю ініціативою, своєю професіоналізмом, то, що він же військовий професіональний, він знав, як це робити. І воно все це зразу ж запрацювало. Запрацювало, і ми звернулися у міську раду для того, щоб можна було підтримати цих людей. Було прийнято рішення на сесії міської ради фінансувати наше ДФТГ, матеріальна допомога. Це все в законних рамках. Спочатку ми дали їм шанс і дали надію, як кажуть. Вийшло зовсім по-другому. Та ж сама ж секретар Деценко Тетяна, вона теж голосувала. Всі 25 депутатів проголосували за це ДФТГ. Але оце маніпулятивні дії секретаря міської ради привели до того, що вона одноосібно внесла цю пропозицію. Навіть не попередили керівників ДФТГ, що ми не будемо фінансувати подальшому. А люди вже відпрацювали ось за серпень місяць, повний місяць відпрацювали, вже почали працювати у вересні місяці. Фінансування є в даний момент. І виконком прийняв рішення на певну суму профінансувати, але вона не підписує. От що, тут виходить так, що вона говорить, що поки не вийде міський голова Радько, підписувати я не буду. Але від цього тільки страждають наші люди. Вчора я не емоційно, але спокійно висловлював слова подяки депутатам, що вони на протязі 2,5 років допомагали Збройним силам України, військовим частинам, які знаходяться тут, на нашій території, виконувати їхні завдання. Але з другої сторони, в моїй душі, як військового, який пройшов шлях від командира взвода до командира бригади, і стараюся являтися для своїх підлеглих хлопців і батьком, і матері, для того, щоб вони під час виконання своїх обов'язків були забезпечені всіми матеріально-технічними засобами, мається в виду від засобів захисту, щоб їхні сім'ї, які відправляють своїх чоловіків на службу, мали соціальний захист. Я ще раз всім хочу розказати про діяльність нашого підрозділу. Командири частин, які виконують бойові завдання, базуючись на нашій території, в разі необхідності, а необхідність ця пов'язана з залученням великої кількості військовослужбовців для виконання завдань в тих районах бойових дій, де ведуться інтенсивні бої, зменшенням відповідно кількості людей для тих задач, які виконують військові частини, військова частина звертається в першу чергу до органу місцевого самоврядування. З листом там, офіційний лист, де просять відповідний місцевий орган допомогти з залученням членів добровольчих формувань для якихось виконання завдань. На протязі 2,5 років і міський голова, і більшість депутатів давали дозвіл на виконання цих завдань, підтримуючи як матеріально-технічними засобами, так і фінансували нашу діяльність у вигляді матеріальної допомоги добровольцям, які виконують бойові розпорядження. Відповідно цього, рішення сесії приймались депутатами обґрунтовані рішення на основі поданих заявок кількості людей, які необхідно для залучення, оприділялась матеріальна допомога, і я як командир щомісячно на основі графіка чергування, щоденних наказів вищестоящого мого штабу подаю на виконком цей список, який потім затверджується на виконкомі, і потім вже йде це бухгалтерська процедура. На протязі 2,5 років ніяких питань до цього, як кажуть, напрямку не було. Фінансування діяльності – це діяльність, ту, яку дали нам місцевий орган влади, тобто сесія виділила кошти, і на основі цього видається бойове розпорядження командира військової частини, той, якої ми підлеглі. Тільки після цього, після всіх цих погоджень фінансових, матеріально-технічних, видається бойове розпорядження. Але буквально за
дві неділі до початку цієї чергової сесії, ну, яка слухи дійшли, що, ну, називаємо їх творці творцових переворотів, які, борючись за владу, під цей, якийсь шумок, не знаю, на чому, напевно, ну, для мене, як військового, це для підриву обороноздатності держави в нинішній час, рішили повністю запретить виконувати бойові розпорядження, а іменно не фінансуванням цієї діяльності. Я звернувся до виконуючого обов'язки міського голови Тетяни Доценко. На всіх погоджувальних радах, на всіх нарадах комісії постійно діючої міської ради, я вкладував, як кажуть, їхні голови, уми, що необхідно, оскільки ви надали в свій час дозвіл на виконання бойових розпоряджень, спочатку ви повинні сповістити командування частин, назвати причину, а причини будуть разні. Нема коштів. Ну, це основне, можна сказати, повинно бути чинники. Але вони цю інформацію не прийняли. Я у відповідності до своїх повноважень доповів це все діло. І на даний час, як кажуть, рішення сесії прийнято про заборону фінансувати. Але одне із бойових розпоряджень, яке ми виконуємо, на основі рішення Ради оборони області. Мені просто дивно, коли рішення Ради оборони області, одного із вищих в області органів колективного військового управління, не виконується ні головою районної військової адміністрації, ні органами місцевого самоврядування. Тобто бездіяльність, безвідповідальність цих посадових осіб було на те, що клопотання перед вищестоящим командуванням про зняття і цього бойового розпорядження. Це, я вважаю, що на даний час невиконання Ради оборони області – це злочин. Побуду кадрової політики. І після того, як весь повністю склад добровольчого формування, відповідно закону, у нас вже всі забрані. Остались тільки броніки, працюють на національну економіку. Один з напрямків – це залучення, в першу чергу, військовослужбовців, які пройшли горнило війни. Це в нас 6 чоловік. Ми, які члени добровольчого формування, не маємо можливості на законних умовах бути призваними в Збройні сили і виконувати обов'язки військової служби по захисту. Тому ми добровільно прийшли, хто за 60, хто звільнений по хворобі, хто по сімейним обставинам, але ми сюди добровільно прийшли, тому що не можемо повноцінно поповнити лави Збройних сил. Я не проти того, що там, як воно там, все це діло відбулося. Ми сюди приходили, як кажуть, не за гроші. Так вийшло, що совісно поступили, проголосували і сказали, що от, ми вам будемо платити. Так, це хорошо, це дуже цей. Але трошки по-свински вийшло в кінці, коли ну, якось поза спинами люди місяць відпрацювали на своїх змінах і тому подобне. Якщо ви не хочете фінансувати, платити гроші, там, якісь у вас там, у них там, може якісь там особисті, якісь неприязні, може вони там воюють між комусь. Ну, тобто, ви прийдіть і скажіть, що люди добрі, ми ось, коротше, от з такого-то числа, по таких-то питаннях ми не можемо. Ну, не можете, то не можете. Це ваше право, ми на нього ніяк не можемо повлияти. Ну, хоча б скажіть, попередьте сім'ї, лікування. Ну, от, наприклад, моє лікування проходить дуже-дуже складно, і на це йде не тільки маса часу, але й грошей. От, людини, то, ну, всі ми бойові, всі ми своїми. Повірте, ну, людям тяжко об'яснять, що ти ж ходиш, вроді би цілий, ну це не так. З однієї сторони. Просто хотів казати. Нормально. От. На щось надіялися, ну так от вийшло, що можете сказати, що місяць дарма. Ну, добре, запишемо собі, як кажуть, галочку в карму. Так само, як кажеться, наприклад, що я ніде не працюю, з війни звільнився, списали мене, то я прийшов, ну, щоб там не зможе допомогти товаришам, то я допоможу тут. Хлопцям своїм, яким воювали, тут допоможу Збройним силам, тут допомогти по місцю. І що в мене є сім'я, є діти, є жінка, є батьки хворі, то я не йду на якусь роботу, мені, ну,
вони нам пообіцяли, що якусь допомогу нам дадуть, щоб допомогти, щоб якщо ви там не ходите ніде на роботу, а ви, ну, тратите свій, ну, ми не дома сім'єю, ми виконуємо бойові розпорядження, які нам дало вище командування. І не більше, ну, не то, що ми так сутки відходив, двоє дома. Ну, може, і більше від когось, наприклад, хворих, під людина захворіла, ми за неї відходжуємо, не то, що там міняється склад групи, що заступає на зміну чи ще щось. Ми їх підміняємо, ми за них ходимо. Наприклад, я вже був більше, чим своїх змін відходив за місяць. Я допомагаю, не кидаємо в біді один одного. Ну, люди пообіцяли нам чимось та й допомогти. Що ми допомагали Збройним силам, вони нам цьому відмовили. Вони обіцяють, вони не відмовляються. Якщо нема діяльності, а це виконання бойових розпоряджень, в першу чергу, ми виконуємо обов'язки підготовки нашого добровольчого формування, наших добровольців, до ведення бойових дій по захисту нашої території. Десь за 10 днів, коли стало мені відомо, що можуть депутати скористатися оцими маніпуляціями, які застосовують в боротьбі за владу, а я вважаю, іде боротьба за владу, тих депутатів, які на час люди ми обирали на виборах в місцеву владу. За 10 днів було доложено всім командирам, яких ми оказуємо нашу допомогу. Виходили на наших депутатів командування військової частини, це по одному бойовому розпорядженню. Комендант області виходив, виносив питання на Раду оборони області ще раз. Звертався до військової адміністрації. Те, що добровольці – це не люди-альтруїсти, які живуть тільки одним подихом допомогти, а життя своє і сім'ї – воно йому не нужне. Тому ми ждали реальних кроків відповідних структур. Але, крім розговорів, слухів, що ми вам допоможемо, не було. Тому ми з сьогоднішнього дня боляче, десь душі стидно всім тут. Всі постидно не працюють. Оці люди, що прийшли у нас, добровольці, вони місцеві. Багато з них, ну, ці що спостережні пости, якраз безпосередньо вони живуть у тих населених пунктах, де не треба затрачати великі матеріальні затрати, там обладнувати житло їм, там ще вони можуть, ну, в своєму житлі там і все. Будь на місці і все, і повідомляють. Колись мене запросила група Лофачина на свою нараду. І як зараз пам'ятаю, товариш Рязанов Владимир Владимирович мені і каже, ми на сесію ходити не будемо, оскільки на той час без їхніх голосів не могло відкритися сесія. Заявив мені, я стояв, він сидів. Поки йде до голови, поки не проголосують за зняття Даценко, ми ходити на сесію не будемо. Повністю втягнули мене в оцю між їхню партійну чи бізнесову, ці всі розборки. Ви розумієте чи ні? І, звісно, я став для групи Лохвичина невигідним, оскільки міський голова мене підтримував у всьому, і група депутатів, яка підтримувала міського голову, вона підтримувала, розуміла проблеми, що війна і її закінчення все впереді, і де вона закінчиться, на якому нашому рубежу, де він буде чи до Лохвиці, чи після Лохвиці. Тому я як військовий готовлю себе, командирів, до захисту батьківщини. Не тільки ходити охороняти військові об'єкти, але і захищати нашу землю. На мій погляд, должно бути здраві сили, здраві уми. Должно когось бути. А якщо в кого нема, повинні прийти відповідні органи і сказати, шановні, ви неправильно рухаєте. Виконком відбувся. Осталося підписати секретарю фінансовий документ. Я звернувся до неї, Тетяна Васильівна, коли ви
бо мої люди ж питають, тому що є діти, у кожного свої проблеми, лікування і так далі. Ось погоджувальна рада буде завтра, ну так умовно завтра. О, і я підпишу, прийшла погоджувальна рада, Діана Васильівна, завтра. Потім мені деякі доповідають, що вона після сесії підпише. Бачу, маніпуляція йде, і буквально за день до сесії вона сюди до мене приходить, вона якраз не було, була тут одна моя помічниця. Приносить листочок бумаги, на якому написано всі наші розтрати, тобто не розтрати, а виділення тих коштів, які за 2.5 роки виділені. Де окремо розписано матеріально-технічні засоби і матеріальна допомога. Да, за 2.5 роки приблизно 23 мільйона це витрати. Це ж не тільки на це було і те, що переселенці їхали. Ну, по територіальній обороні. Але ж матеріально-технічні засоби, вони всі знаходяться тут. Вони не пропали, тим більше в актах прийому написано, що після закінчення військового стану або по першій вимогі Струнного району міської ради я повинен здати. Тобто воно знаходиться тут у нас. Так, наприклад, сьогодні міської ради прийшли, треба нам зарядний пристріл, бінокль, тепловізор, воно все є куплене. Тобто воно є комунальною власністю, не моєю. Але у мене де виконання бойових завдань. І каже моїй помічниці, щоб ми не приходили на сесію. Я після сесії виплачу кошти. Я, знаючи, що п'ять брешуть, бо не раз за 2.5 роки обманювали органи місцевого самоврядування депутати мене, я прийшов до неї з пропозицією. Ми не прийдемо в разі, коли ви зараз підпишете фінансовий документ на проплату коштів моїм людям, і ми завтра не приходимо. Некрасивий був у нас розговор після цього, я пішов. На слідчий день мені доповіли, що прийде голова районної військової адміністрації. У мене було б до нього дуже багато питань, раз він зі мною захотів зустрітися, буквально днів 10 назад, ну думаю, тут приїде. Зустрінемося. Опять дзвонить секретарша, тільки вже не мені, а моєму начальнику штабу, і опять пропонує, не приходьте, я підпишу. Ну ми прийшли. І ітог місяців через два перспектива. Хоча прийшли б, не прийшли б, а була ця перспектива. Люди відстояли ці зміни, по 24 години вони стояли. Її ж ждуть сім'ї. Вони не боялися йти напередок і воювати. А ти боїшся зробити правильний крок. Я просто скажу так. Просто-напросто. Этот підрозділ, поки він і не мішав, і не существував. А тепер постільки потому, що. Война пошла на затяжку. Вы бачите, что происходит на Покровске? Вы бачите, что на Купянску происходит? Там везде тактические окружения. А на Курске? А на Курске вообще все заглохло. И что теперь? А они тоже не думают. И они все разумеют, что если здесь будет подраздел, который может дать висеть, как они потом будут со своими друзьями разговаривать. Вот я считаю, это моя личная вещь. Я не кажу про другую людину, не про яку. А вот это самая вагомая причина, что они нас сейчас хотят сначала. А это сейчас просто тихо, они хотят. Забрать у нас гроши. У тех людей, которые ходят на службу. Они знают прекрасно, что большая часть людей уйдут. А та часть, яка останется, вона не зможе в повному обсягу робити ту роботу, що, допустимо, нас було 50, а стане нас 25. Або ми зможемо, тільки ми зможемо тільки, опять же, ви бачили хоч на одному фортифікації, то, що тут ще в 22-му році робили, ви бачили? А вам би туди неплохо було б з'їздити і подивитися.
Що там от них осталось? Там немає їх. І якщо ми дочекаємо, якщо вони нас розгонять, ну я, допустим, я живу ще в Линах. Я пойду. Я не буду нікого чекати, я піду сам. А хто захоче, тот ко мне прикуне. І все. Тому що я знаю, чим це чревато. І коли дав 22-му, що тут багато хто мені кричав, та вони і там в Андрюшевці були. І що ж там і були? Вони ніяких бойових дій тут не було. Вони прийшли і ушли. А ви пішли б на Харківщину і побачили, що вони робили з дітворою і з жінками. І з мужиками ті, які думали, що вони пропетляють. А це касається от тих, які так думають, що вони грошима відкупляться. Ні, вони не будуть ділитися ні з ким. Я говорив їм об этом. Їм проще забрати все, чим з вами. І тим більше, вони так само ненавидять предателів, як і ми. Вони те ж саме будуть, блін, робити, що і ми будемо з ними робити. Дайте нам з війною закон.